Замаруханку всі робили? Є! Yeah. Спочатку легка руханка, а далі сміттєві пакети у руки і до роботи. У молодіжному центрі вирішили поєднати дві корисні справи – фізичну активність та турботу про довкілля. І організували не просто екологічну акцію, а плогінг – це легка пробіжка у поєднанні із прибиранням. Трудилися у мікрорайоні Гречани поблизу невеличкого озерця. Плогінг був започаткований молодіжним центром в тому році. Ми робили прибирання і пробіжки по набережні нашого міста. А зараз я зі своїми колегами вирішили долучитися, тому що дізналися про таке озерце. Катерина Новик до подібної акції долучилася вперше. Подобається бігати і допомагати навколишньому середовищу. А от Василь Камінський часто приходить прибирати зелені зони. Переконаний, зараз це робити особливо важливо. Маємо змінювати місто та країну на краще. Мені особисто дуже приємно зробити хоч якусь користь для України, тим паче, що ми маємо таких приклад, як Роман Ратушний, який загинув в боях на Харківщині, який відстояв зелені зони, і тому це один із тих символів, на який варто рівнятися. І тому я вважаю, що я потрібен робити хоч щось. Під час плогінгу назбирали майже 20 пакетів сміття. Взагалі ж водойму та територію навколо неї місцеві активісти розчищають ще з весни. Ми зібрали за приблизними підрахунками більше 100-120 літрових мішків сміття. Тут буквально каша була на поверхні води з пляшок. Верби, які впали в воду, частину цієї деревини треба обов'язково витягнути, бо вона погіршує якість води. Натхненник ідеї Павло Везденецький продовжує. На цьому озерці у дитинстві рибалив. Тепер ж мріє не просто повернути йому колишній вигляд, а й суттєво осучаснити. Ми впевнені, що після перемоги України обов'язково спільно з міською владою ми проведемо таке належне просторове планування цієї території. Ви бачите, тут є галявинки, де можна займатися спортом, можна відпочивати, буде місце і для природи. Ми оздоровимо цю водойму, зробимо її красивою, будемо її берегти від засмічення і в майбутньому пропонуємо створити тут комунальний парк. Толоки з прибирання водойми на Гречанах влаштовують щосуботи о 12-й. Організатори запрошують долучатися усіх бажаючих. Тетяна Гуща, Валерій Телеховський. Новини міста.